Платан прикрашав подвір'я першої школи міста Мукачева багато десятиліть. Та цієї п'ятниці його почали готувати до вирізки. Наразі бачимо, що тут проходить вирубка найстарішого дерева в місті Мукачеві. Можливо, бо небагато їх залишилося, платану клинолистого. Цьому дереву по акту обстеження, який надало управління міського господарства, 90 років. Згідно даних біологічних даних, це дерево може доживати до 2000 років. Документально це дерево хворе. Хто зміг це визначити, еколог не розуміє, адже комісія, яка вирішувала б долю дерева, компетентних людей з екологічних питань не було. Комісію якось однобоко включені тільки працівники управління міського господарства і не залучені фахівці, біологи, ботаніки, екологи, які можуть дати правдиву оцінку, скільки воно насправді має років, наскільки його стан пошкоджений, наскільки його стан потребує видалення повністю, не частково обрізати, а видалення повністю. Думку громадян міста теж, відповідно, ніхто не враховував. А я проти цього, що зрізають тут, я живу на Пушкіна вже років 30, і я пам'ятаю, коли тут вдоль були липи, я марила тим запахом, тим ароматом лип, коли я приїжджала в Мукачево. І в один очередний раз я приїхала, а вони всі зрізані. І що вони нам посадили вмісто того? І тепер школа. Стоїть чудове дерево, платан. Він росте до 2000 років. Де написано, що він вже дожив свого віку? Вони нам освітляли путь. Вони допомагали. Коли було багато сонця, я потів, я взагалі, у мене задихався, окружилася голова. То це дерево і всі інші дерева спасали. Вони давали тінь, і завдяки них ми були сильніші, розумніші і здорові. Дуже прикро, що наше місто має понад 1000 років, а старих дерев майже не залишилося. І старе місто не може нести історичну цінність без старих дерев. В таких розвинених країнах, як Франція, Італія, саме в Римі, в Парижі, старі дерева оберігають, їх лікують. І міська влада працює над тим, щоб саме їх залишити, а не вирубати і посадити нове. На жаль, цієї практики не застосовують у нас у Мукачеві. Та жінка все ж вирішила хоча б спробувати змінити таку політику міста під час зйомок сюжету. Тетяна Кіш зателефонувала до першого заступника міського голови Мукачева, аби домовитись про відстрочку вирізки, щоб мати шанс хоча б полікувати дерево. Ростислав Євгенович, маю до вас дуже велике прохання. Чи можна вас попросити відстрочити вирізку платана західного, який знаходиться на вулиці Пушкіна на території першої школи, що зараз вирубують його, планують вирубати найближче? Чому? Тому що я би взяла на себе зобов'язання попробувати його вилікувати. Там невелике пошкодження, а воно несе історичну цінність і екологічну, перш за все, для громадян міста Мукачева. Відповідь еколог поки не отримала, та сподівається, що зможе врятувати одне з найстаріших дерев Мукачева, якщо воно дійсно хворе. Жінка додає, що одна з версій, через що вирізають дерево, це товщина його стовбура. Біля дерева починає руйнуватися паркан. Тріщини з'являються по обидва його боки. Власники сусіднього будинку невдоволені. Жінка сподівається, що питання таки вдасться вирішити, аби не завдавати шкоди ані майну людей, ані дереву.